У Таромському комунальники вирубали сквер. Під пилку потрапив не тільки сухостій, а й молоді дерева. З такою проблемою на гарячу лінію деталей звернулись місцеві. Юлія Дроник поїхала на місце, аби розібратись у ситуації. З самого ранку у зеленій зоні тривають роботи, обрізають дерева. Щоправда, місцеві мешканці заважають. А чому так нерівномірно ось це все зрізається? Як нерівномірно? Посмотрите, как они отмечены. Вот сухие деревья, они не все вот срезаются. Акация, они же, но они же не сухие. Люди обурені тим, що відколись гарного скверу у Таромському залишаються самі пеньки. Сергій Макаренко гуляє тут з дитинства. Пам'ятає, як пишні акації, ясені та клени росли поруч. За словами чоловіка, не всі є сухостоєм. Не розуміє, навіщо їх чіпали. Толстий, як воно може упасть, якщо тут корневище велике. А що, ну, от ця палка не впаде? Вот, вот. Вот, що її сожрало все. Вот они, ну. Вот эти палки не попадают. Почему-то те под корни, а те, которые ну, ненормальные, их только будут ну, как бы реставрировать. Дерева пиляють представники міськзеленбуду. Кажуть, в них є всі дозволи. Обирає, яке саме дерево підлягає обрізанню, спеціальна комісія. Были такие случаи, что люди отказывались. Пишите заявление, пишите мне на отказ. Но потом вы берете на себя полную ответственность. Дерево упало на ребенка, кого-то прибило. Когда приезжает комиссия прокуратуры и начинает, ой, подожди, так дерево же отмечено, а почему его не срезали? А у меня заявление на руках. У міськраді кажуть, люди по-різному реагують на спилювання дерев, але всі роботи виконуються згідно з нормами. Все деревья, вся обрезка, которая проходит в черте города Днепра, она проходит согласно технологической обрезке. То есть есть определенные нормативы. Это не директор Зеленстроя или какой-то компании приехал и принял решение, что вот будем пилить так. Есть нормативы, которые утверждены, каким образом это происходит. Також чиновник закликав людей бути пильнішими. Не всі організації, що обрізають дерева, це Зеленбуд. Якщо ви не впевнені, потрібно спитати про документи. Юлія Дроник, Роман Попов та Іван Біленко. Деталі.